Вітаю, з вами телеканал «Відкритий», новини, другий день весни і сьомий день героїчного протистояння українського народу російській агресії. Ми єдині у своїй меті, а значить переможемо. «Відкритий» працює для вас навіть в умовах війни, аби ви мали достовірну інформацію. Далі про основні події в Україні, області та Дніпрі. Українці – символ незламності. Українцями захоплюється весь світ. Повномасштабна війна Росії проти України об'єднала всіх громадян нашої держави. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. Глава держави зазначив, що за час цієї війни в українців єдності більше, ніж за всі 30 років незалежності. За словами Зеленського, до антивоєнної коаліції приєдналися країни, на які ворог розраховував ще тиждень тому. Минулого вечора і цієї ночі вони продовжували бити по нашим містам. Бомби, ракети, артилерія. По мирним людям. Знову і знову. По житловим кварталам знову Маріуполь, Харків, Київ, Житомир та інші міста і селища України. Це не може пояснюватись жодною людською причиною. Ми на своїй рідній землі, і за війну проти нас буде міжнародний трибунал для них. Ситуація в Дніпропетровській області під контролем входу військ агресора на територію не зафіксовано. Про це на брифінгу заявив голова обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області Микола Лукашук. За його словами, вся критична інфраструктура стабільно працює, у регіоні є запаси ліків, бензину та харчів. Був напрямок колони, яка рухала зі сторони Баштанки. Це Миколаївська область. В сторону Кривого Рога завдяки оперативним діям Збройних сил України було знищено 800 одиниць колісної техніки окупанта. Дороги на території Дніпропетровщини проїзні, тож бажаючі можуть безперешкодно виїхати з області. Зараз тривають перемовини з Укрзалізницею щодо відправки прямих потягів з Дніпра до Західної України. Виїхати ним зможуть жінки з дітьми, люди похилого віку та ті, хто потребує допомоги. Про чоловіків призовного віку не йдеться. Про це повідомив мер Дніпра Борис Філатов. І додав, напередодні він провів нараду з мерами всіх західних українських міст. Ті допоможуть з розміщенням мешканців Дніпропетровщини, люди при посадці в потяг отримають і необхідні харчі. Якщо є желаючі виїхати з території міста, ви можете використовуватися железнодорожним транспортом, автомобільним транспортом. Дороги всі проїзні, тільки потрібно соблюдати відповідний режим передвіження блокпостів. А зараз ми ведемо переговори з железною дорогою, для того, щоб централізовано всіх желаючих відправляти прямим поїздом в один із городів Західної України. Ще раз хочу підчеркнути, річ йде виключно о дітях, о стариках, о нуждающихся. Речь не йде о мужчинах від 18 до 60 років. В ближайшее время ми обнародуємо відповідну інформацію. І тим часом служба автомобільних доріг в області повідомляє, жоден міст та шляхопровід на Дніпропетровщині не зруйновані та немає обмежень у пересуванні дорогами державного значення. Та додають, на шляхах наразі постійно перевіряють документи, у тому числі й на зброю, якщо вона є. Кермувальникам нагадують про заборону та використання відеорегістраторів. У разі виникнення питань щодо автошляхів працює цілодобова диспетчерська служба. Телефони – на екрані. І важливо, дотримуйтесь правил проходження блокпостів. По-перше, при наближенні до укріплення чи блокпосту вимкнути фари, вимкніть аварійне світло, забороняється вести відео та фотосйомку. Без дозволу військових не виходьте з автомобіля. Чітко відповідайте на запитання. Будьте готові допомогти військовим чи поліції щодо огляду багажників. Після огляду продовжити рух і набирати швидкість різко заборонено. Допомогу 24/7 готові надавати усі медзаклади області. Про це сьогодні повідомили в Департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. Зазначили, всі амбулаторні центри відкриті, приймають пацієнтів. Усе необхідне для безперебійної роботи медзакладів є. Також на Дніпропетровщині навчають населення надавати домедичну допомогу. Бажаєте долучитись, звертайтесь до свого сімейного лікаря чи прямісінько до центрів первинної медико-санітарної допомоги. А бажаючи допомогти медзакладам, можуть звертатися до волонтерів. На сьогодні за ресурсами людськими, працівники медичні, немедичні, засоби
медичного призначення, ліки, енергетичні питання, вода, їжа, все, що нам потрібно для роботи, на сьогодні в нас є. Ми працюємо з штабами, ми працюємо з організаціями, які чітко теж на своєму рівні виконують наші прохання, які в нас формуються. Працюють безперервно з перших днів російської агресії проти України і в обласній станції переливання крові. У черги шикуються сотні дніпрян. Доводиться стояти по декілька годин. Фахівці кажуть, зараз мають запаси крові різних груп, зокрема і рідкісних. Аби станція працювала максимально ефективно, щодня приймають по пів сотні донорів. В очереди нет, это быстро. Ну, 20 минут времени потратил, все оперативно. Персонал шикарный, люди, ну, образованные на своем месте. Естественно, правильно, потому что, ну, враг у ворот, как говорится. Что, у меня все харьковчане родственники. Звоню каждый день, там, на Салтовке живут, прям на передовой, можно сказать. Медики зазначають, є запаси по всіх групах крові та її компонентах. Проте ситуація в країні змінюється миттєво, тому вже в перші дні створили резервні списки. У них записують усіх охочих. Проте особлива увага до донорів з третьою та четвертою групами крові. Ситуація міняється щодня. Тому на завтра ми вже будемо запрошувати всіх груп із резервних запасів наших донорів. Всі повинні розуміти, що компоненти крові мають свій термін придатності і що донор може здати кров тільки один раз на 2 місяці. Для цього ми створюємо і резервні списки. На Дніпропетровщині правоохоронці полюють на диверсантів. Вже кількох затримано. 2 чоловіків 37 та 50 років схопили у Кам'янському. Вони виявились жителями Луганської області, які планували озброєні розвійні напади. Приїхали до міста та очікували зручного часу для мародерства. Поліція вилучила в диверсантів зброю, набої та гранату. Виявилось, що підозрілі вже сиділи за ґратами. Ще одного зі шпигунів поліція схопила у Дніпрі на вулиці Криворізькій. Чоловіка попросили показати вміст наплічника, коли той почав тікати. У рюкзаку поліціянти виявили ключі, закодовані записи, відкриту мапу Дніпра на телефоні. Підозрюваний зараз у відділку. Ще один на перехресті проспекта Пушкіна та поля, побачивши правоохоронців, хотів сховатись. Під час спілкування чоловік не розумів української, його теж доправили до відділку. Третій диверсант у себе вдома зберігав колекцію біноклів та заборонену радянську символіку. Затримали іще 2 підозрілих чоловіків, які з лютого винаймають квартиру у Дніпрі. У 22 та 29-річних диверсантів правоохоронці вилучили паспорт громадянина так званої ДНР, 7 карти, банківські та платіжні карти, що належать РФ, одяг з символікою країни-агресора. У телефонах затриманих поліцейські виявили фотографії наших військових об'єктів. У Службі безпеки України дали інструкцію, як розпізнати диверсанта. Перш за все, звертайте увагу на підозрілих людей. Вони не орієнтуються на місцевості, постійно щось фотографують, ставлять мітки, просять телефон, щоб кудись телефонувати, говорять з характерним російським акцентом. Якщо ви побачили потенційного диверсанта, зберіть якомога більше інформації про нього. У чому одягнений, яка зовнішність, фіксуйте номери автівок. Напрямок руху та обов'язково повідомляйте СБУ час та місце, де ви бачили ймовірного шпигуна. Для цього створений чат-бот в Telegram, назва якого зараз на екрані. Також можна телефонувати на 102 або до командування Сил тероборони на гарячу лінію 0800 507 028. Не показуйте дорогу підозрілим людям, не давайте свій телефон для дзвінка, а якщо й дали, фіксуйте номер, на який зателефонували. Не тільки з гучномовців, а й у соцмережах на Дніпропетровщині створені офіційні канали у Вайбері та Телеграм, у яких дублюються повідомлення про тривогу. Важливо й те, що наразі жодних навчальних сирен. Тож, якщо чуєте сигнал тривоги, негайно спускайтеся до укриття. В обласному управлінні цивільного захисту наголошують, правилами безпеки не слід нехтувати. Сигнал про тривогу транслюють і на місцевому телебаченні та по радіо. Актуальні посилання на офіційні канали
канали сповіщення в соцмережах можна знайти на сайті Дніпропетровської облради. Я рекомендую всім мешканцям області слідкувати за своїми мобільними телефонами, в яких з'являються повідомлення про тривоги, тривожні сигнали, а також тримати вімкненими радіо або телевізор. Я хочу сказати, що розробили телеграм та вайбер канали «Місто Дніпро», «Місто Кривий Ріг», «Кам'янське», «Жовті води», «Нікополь», «Павлоград», «Тернівка», «Марганець», «Вільногірськ», «Першотравенськ», «Синельниково», «Покров» і «Новомосковськ». ДСНС України запустила інформаційний чат-бот у месенджері WhatsApp на безкоштовному сервісі «Достовірна інформація». Як діяти у надзвичайних ситуаціях, про рятувальні роботи в країні, пункти допомоги населенню, офіційні новини та посилання на держсайти, і навіть прогноз погоди. Тож наразі на екрані ви бачите номер телефону, який потрібно зберегти, назвати умовно ДСНС «Гаряча лінія». Далі заходимо у WhatsApp, шукаємо цей контакт і надсилаємо текст зі словом «почати» у чаті з ботом. Там все буде зрозуміло. В умовах війни, коли вебсайти державних інституцій постійно атакуються ворогом, дуже важливо, щоб кожна людина мала доступ до усієї необхідної інформації. Саме тому рятувальники використовують інші надійні канали комунікації для інформування громадян. Таким каналом, зокрема, є WhatsApp. Просте інтуїтивне меню дозволить користувачам у найкоротший термін отримати відповіді на питання, що турбують. Захисник у кожному вікні. Таку мережу створюють активісти Дніпра. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив дніпровський правозахисник Артем Хмельников. До оборони Дніпра долучаються адвокати, представники влади та голови ОСББ у різних районах міста. До руху опору російським окупантам закликає долучитися кожного, хто має зброю, дозвіл на неї та бойовий досвід. Для запису в кожній районній адміністрації Дніпра відкрита приймальня. В настоящее время в городе и области ситуация, контролируемая нашими военными и силовиками. За эти дни войны я лично увидел, какие у нас талантливые военные и силовики. Поверьте, с ними мы в безопасности. Главное, никакой паники. Ті, хто вирішив напасти на Україну, будуть дорого за це відповідати. Так про війну, яку розв'язала Росія, висловився лідер гурту «Океан Ельза» Святослав Вакарчук. Український музикант вражений тим, як український народ гуртується та бореться за свою свободу. Святослав Вакарчук закликав мешканців Дніпропетровщини та й всієї України зберігати ясний розум та підтримувати один одного. Я особисто, як людина, яка дуже любить історію і трошки знає її, абсолютно впевнено стверджую вам, що, можливо, це вперше за 300 років нашої історії в нас з'явився шанс нарешті отримати своє власне українське майбутнє. І я не перебільшую значення цього моменту. Це так воно і є. Ми маємо усвідомлювати, що ті страшні жертви, ті страшні поневіряння, нищення, які ми зараз терпимо, які впали на нашу долю, вони є великим випробуванням. Але якщо ми пройдемо його, то наші діти і внуки будуть до кінця життя нам вдячні за те, що ми залишили їм нову, незалежну, сильну європейську країну. І це в нас точно вийде. Спорт без Росії. З початком повномасштабної війни Росії проти України спортсмени по всьому світу відмовляються від будь-яких контактів з представниками країни-агресорки. У Росії відібрали практично всі великі міжнародні змагання, які мали пройти найближчим часом. Петербург позбавлений права Ліги чемпіонів, а московський «Спартак» – права проведення матчу Футбольної ліги Європи на своєму полі. Без міжнародних змагань найближчим часом залишилися всі збірні з хокею, а на них чекав чемпіонат світу. Молодіжний чемпіонат, який планував провести в Омську та Новосибірську, теж скасовано. Також серед санкцій повне виключення російських федерацій з міжнародної спортивної системи. Санкції вже застосовують і до білоруських команд.
Окрім цього, видатні українські спортсмени висловили слова підтримки батьківщині у надзвичайно важкі часи війни з Росією. Бронзова призерка Олімпіади 2020 у Токіо дзюдоїстка Дар'я Білозід напередодні російської агресії написала в соцмережах проникливий пост. Я люблю свою країну. Це мій дім, моя батьківщина. І я хочу жити в мирі, без війни і постійних загроз. А через декілька днів поділилася з фоловерами, як змінилося її життя після російського вторгнення. Сьогодні я прокинулася о 6 ранку від пострілів у Києві. В мене немає слів, я дуже боюсь і молюсь за своїх рідних і мою країну. Росія почала нас бомбити, війна почалась. Я до останнього не вірила, що таке може бути. Поділилася переживаннями й олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан. Україна – це мій дім. Україна – це моя батьківщина. Я хочу миру та світлого неба над головою моєї родини та усього українського народу. Бронзова олімпійська призерка з художньої гімнастики Ганна Резаддінова звернулася до всього світу з проханням підтримати Україну у цей надзвичайно важкий для нас час. А український футболіст Олександр Зінченко вийшов на матч Кубка Англії з капітанською пов'язкою та українським прапором. Наша паніка – ще одна зброя Росії. Російські окупанти, повідомляють в СБУ, намагаються вдатися до чергового фейку. Ніби українське керівництво та уряд здали країну. Цю дезінформацію можуть тиражувати через усі можливі канали. Через месенджери, соцмережі, медіа, СМС, листи на електронну пошту. Це відверта брехня, щоб залякати та схилити наші війська до здачі. Пам'ятайте, усі органи влади, українська армія та народ стоятимуть до перемоги. Дуже хочу додому. Полонені окупанти звертаються до рідних, аби ті просили Путіна забрати їх з України. Та поки РосТВ називається фейком, Україна підраховує. На сьомий день російської навали полонених уже понад 200. Кого захопили, хто сам здався. Майже в усіх одна теорія потрапляння на територію України. Їхали на навчання. Про ворога, який погано орієнтується на місцевості і так збивається зі шляху, що не помічає кордону іншої держави. Далі у сюжеті. 21 год. 20. 19. 21 год. 22 год, только что исполнилось. Из Дагестана. Город Нижний Новгород. Саратов. Военнослужащие от армии. Это вы. Приехали сюда на учение. А вам ничего не сказали, просто сказали марш. Как командир сказал, ты едешь. Поехал. Поїхав і опинився в Україні. Як це сталося, полонені бійці російської армії розповідають батькам у телефонній розмові. Кажуть, вивезли під виглядом навчань. І кинули. Звичайно, бросили. Під названням «Учені» вивели в іншу країну. І просто бросили нас в центр почти, да? Да, в центр почти України. Почти центр України оставили під обстріли. Просто уехали все. Нам сказали, что мы едем как миротворцы на территорию ДНР и ЛНР. А по факту сейчас развязалась война. То есть мы в роли агрессора выступаем. Я сюда поехал. То, что нам сказали, убивать людей, мирных жителей. Нет, ты родину защищал. Успокойся, ты родину защищал. Нет, нет никакой родины. Нас всех обманывают. До обману додаються ще й звірства в російській армії. Ці суки навіть 200-х не забирають мертвих. Вони ранені їх вбивають самі. Будуть ли пленних міняти, це взагалі вопрос. Російські полонені називають на камеру своє ім'я, військову частину і звання. Попри це російська пропаганда інформацію про полонених солдатів називає фейком, а Міноборони Росії заявляє про відсутність втрат. Тож Україна озброїлася калькулятором. Гражданин якої країни являєтесь? Коли приїхали в Україну? 24 февраля. З якою цілею? Захват території. Український народ дає гідну відсіч агресору. Ворог деморалізований, ці полонені танкісти здалися під Харковом. Кажуть, уже навоювалися. В Україні фашистів не знайшли і дуже хочуть додому. Не хотів я цього, не хотів сюди їхати. Ну що, тут знайшов фашиста? Ніяк ні. Фашисти є тут? Ні, ні. Всі мирні люди, всі жителі хороші. У якості гарматного м'яса Путін відправляє на війну не тільки росіян, а й мешканців окупованого Донбасу. Серед вояків – звичайні охоронці, водії та вчителі. Вас як звати? Лик Олександр Сергійович. Ви ким працюєте? Вчитель. Вчитель чого?
Зараз російською мовою. А були? Українською. А були українською. Це ви в окупації, вас ви перейшли, значить, на російську. Вже українська там вам не потрібна. Говорити гарно, добре говорити. Ви в армії служили? Ні. Маєте досвід? Ні, немає. Сломались, пацани. Сломались. За кожну саляну. Може, тащить на Росію обратно. А ви хоч знаєте, куди ви їдете? Ні. Куди? Ні. На Київ. Да. А где на подавайся вырезать? Ну, у вас пока все на нашей стороне. Ваш плен сдаются хорошо. Під Харковом у полон здалася ціла рота росіян. За танками ехать. За танками ехать. Вот это боевые буряты наши, ребята. За танками ехали. Будем спасать, отправлять в Бурятию. Оленей надо пасти, оленей. А на Сумщині російські солдати на вимогу місцевих залишили техніку та рушили пішки до кордону. Ви там усе своє забрали? Зручати з дому. Хорошо. Замінірували хоч. З полоненими виховна робота. Путін, Буйло, слава Україні! Ізвиніть, що ми сюди прийшли. Паляниця. Слага можна? Паляниця. Паляниця. Офіцери і солдати Вооружених сил Росії, а також сотрудники Росгвардії, вас втянули в незаконне вторження на територію суверенного государства і заставили совершать воєнні преступления, которые не имеют срока давности. Ми поступили, скорее всего, как немцы, потому что мы напали на людей, а они просто защищают свою территорию. Ніхто ніде на нас не нападав, і що Росія хоче, то я сам не можу зрозуміти. Що Росія хоче, весь світ ніяк не второпає. А тим часом в окупантів є два виходи – або здатися, або бути знищеними. Ми на своїй землі і захищатимемо її до останньої краплі крові. Живемо в отривал, да? Що там, Штацинська? От вона, от вона. Слава Україні! Разом з українським народом перемогу наближають Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Якщо не гепнуть ЗСУ, діб'ють місцеві. Це вже доведено не одним населеним пунктом, куди окупанти приходять з руським міром. У кожному куточку України місцеві дають відсіч ворогу як можуть. Зупиняють голіруч російську техніку, колошматять бендерсмузі та дають відсіч загарбнику. Ми зібрали вчинки найсміливіших українців з початку вторгнення Росії. Путін вже програв війну, об'єднавши проти себе українців. Від малого до великого люди стають на захист своєї батьківщини. Вже відома баба Надя з Київщини, що залишила послання окупантам, передала естафету бабусі Ліді. А мешканці Дніпропетровщини вже навіть підготували диктаторові прощальний подарунок. Мелітополь вийшов на вулиці з українськими прапорами та ненавистю до ворога. Мелітополь, 2 марта, ми на центральній площі вокзалу Хмельницького. Обороняється і Енергодар. Місцеві не пустили російських окупантів до міста, де розташована найбільша у Європі Запорізька атомна електростанція. Атомна станція знаходиться під надійною охороною, що працівники та мешканці нашого міста Енергодару знаходяться також під прапорами України і всі служби працюють без зауважень в посиленому режимі, що місто ніхто здавати не збирається. У Краматорську на Донеччині місцеві готують коктейлі Молотова, а в Старобільську на Луганщині блокують колону російських окупантів. Це зараз в центрі. Люди з усіх куточків країни допомагають один одному. Пакунки з Ужгорода вже прибули до Одеського Подільська. На Миколаївщині ж місцеві гонять танки окупантів. Спалимо! У Херсоні ворог знімає українські прапори, але місцеві натякають, такого краще не робити. Наші флаги. Красавці. Слава Україні! Героям слава! А в Конотопі на Сумщині окупанти поставили місцевим ультиматум. Або вони здаються, або місто зрівняють із землею. Українці одностайно за боротьбу. Хто за те, щоб воювати? Звісно. Воювати! Звісно, воювати! Хто за те, щоб воювати? Звісно. Жінки, ми в Росії, все, починаємо воювати. Почекайте. Сука, я за те, щоб воювати.
Я за те, щоб воювати. Рішення, посука! Рішення приймаємо всі разом! По всьому світу люди виходять на підтримку не лише України, але й здорового глузду. В Афінах, Нью-Йорку, Сан-Франциско, Торонто збираються тисячі. У цей час на Рівненщині готують печиво на поминки окупантів, а у Дніпрі вже копають для них ями. А ще нещодавно всі сміялись над Філатовим, коли той у першу хвилю ковіду викопав 600 могил. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Так, разом до перемоги. Єдиним фронтом. Ми відважні та не скорені. Україна об'єднана і єдина, як ніколи. Руський мір приносить тільки руїни та смерть. Йому не місце в цивілізованому світі. Вони можуть кидати бомби на наші площі, але вони ніколи не розбомблять нашу свободу. Слава Україні! Героям слава!